Головні жертви карантину. За даними обласної адміністрації, найбільше через пандемію коронавірусу на Львівщині постраждали Моршин і Трускавець, Грабовецька та Заболотівська ОТГ. Надходження до їхніх бюджетів скоротилися на понад 10%. Вони втратили значну частку податкових доходів від різних зборів. Зокрема, Моршин і Трускавець у скруті через відсутність поступлень грошей від туристичної сфери. Загалом же, за підсумками 7 місяців, не поповнюються за планом бюджети усіх міст обласного значення, крім Борислава і Другобича, половини районів та 14 із 40 ОТГ. Зважаючи на такі результати, найбільш ймовірно, кажуть у ЛОДА, річні бюджети у деяких містах, районах і громадах будуть невиконаними.